чуть-чуть не вписался, эмоции полные, распирает аж. Кондишн включаем, приходим домой, отписаем так. Просто в жизни ты этого не прочувствуешь. Мої вітання! В ефірі Кременчуцькі новини. Наші журналісти продовжують відстоювати своє право працювати без погроз та перешкоджань журналістській діяльності. А вже за мить ви дізнаєтесь про найголовніші події, які сталися цього дня. Ще тиждень тому у садочку номер 62 тільки готувалися до масштабної енергомодернізації. А сьогодні у закладі вже замінено 60% вікон. Садочок увійшов до програми комплексного утеплення громадських будівель Кременчука. Як тривають роботи, бачили наші журналісти. Зміни помітні неозброєним оком. Це про 62-й дитячий садочок. Ще тиждень тому тут тільки готувалися до масштабного утеплення, а на сьогодні вже замінено 60% вікон. Підрядники оперативно завезли будівельні та комплектуючі матеріали, проводять демонтаж старих дерев'яних вікон і встановлюють нові енергозберігаючі металопластикові. Наш заклад буде святкувати 40 років в грудні місяці, тобто зданий в експлуатацію в 1981 році. То чекали довго, дякуючи міській владі, дочекалися. На сьогоднішній день, 24 червня 2021 року, замінені вікна на металопластикові приблизно 60%. Сьогодні була завезена мінеральна вата і різний матеріал для утеплення фасаду. На завтра чекаємо спеціалістів і буде робота почата щодо утеплення фасаду. Також в садочку встановлять сучасний індивідуальний тепловий пункт і проведуть заміну радіаторів опалення. Усі ці заходи покликані зменшити витрати енергоносіїв та зробити садочок енергоефективним закладом з комфортним мікрокліматом для його вихованців і працівників. Загалом же подібні роботи охоплять 67 закладів соціальної сфери міста – школи, лікарні, садочки. Ініціювали програму з утеплення народний депутат Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький. Роботи фінансуються за кошти пільгового кредиту та 1,5 мільйона євро безповоротного гранту від європейських партнерів. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На Молодіжному триває реконструкція першого поверху житлового гуртожитку під квартири для вимушених переселенців. Наразі більша частина ремонтних робіт вже виконана. Об'єкт планують здати в експлуатацію у жовтні цього року. Подробиці дивіться у нашому сюжеті. Соціальне житло для вимушених переселенців готове на 85%. Усі масштабні ремонтні роботи завершені. Проведене опалення, встановлені вікна та сантехніка. Наразі у кімнатах вже клеять шпалери. Виповнено дуже багато робіт, електрика зроблена, поли, стяжки, пліточні роботи, наступний етап – установка дверей, лінолеум. Соціальне житло розташоване на першому поверсі житлового гуртожитку на Молодіжному. У проєкті передбачено 4 квартири – 3 однокімнатні та 1 двокімнатна. В даному випадку ця кухня десь 12-8 квадратних метрів, але є 13-2, одна тільки кухня, ну, там 9-8 квадратних метрів. Дуже хороші, великі, просторні кухні. Будівництво житла для переселенців реалізують за підтримки Європейського інвестиційного банку, роботі ООН, Міністерства регіонального розвитку. Загальна сума проєкту – 1 мільйон 155 тисяч гривень. З них 20% сплачує міський бюджет. Також міський бюджет покриває витрати на додаткові ремонтні роботи. На сьогоднішній день коштів вистачає. Значить, із Європейського банку оплачено вже 729 тисяч, із місцевого бюджету оплачено 249 тисяч. Завершити усі ремонтні роботи та здати в експлуатацію об'єкт планують у жовтні цього року. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Через літню спеку в Україні збільшилась кількість випадків теплового та сонячних ударів. Спека негативно впливає на людський організм, проявляючи себе різними симптомами. Тож як вберегти себе від палючого сонця, дізнавалися наші кореспонденти.
Пекельна спека влітку – звичне явище в багатьох країнах світу. На час погодні аномалії та глобальне потепління зумовили різке підвищення температурних показників. Зараз в Україні температура повітря сягає 35 градусів за Цельсієм, і причина тому – антициклон Зоє. Спека сильно впливає на людський організм, проявляється у різних проявах – від зневоднення до сонячного удару та втрати свідомості. Тепловий удар – це стан, який виникає раптово. Він виникає внаслідок розладу терморегуляції організму і довготривалого впливу високої температури на нього, високої температури повітря. Сонячний удар – це розлад теплового, але виникає внаслідок довготривалого перебування людини під прямими сонячними промінями. Ознаки і симптоми, вони схожі, що при тепловому, що при сонячному ударі. Наприклад, це такі симптоми, як втрата свідомості, дезорієнтація, нудота, блювота, почервоніння шкіри, підвищення температури тіла. Спека може стати причиною поганого самопочуття. Кондиціонери та холодна вода лише тимчасово полегшують ваш стан. Варто також на час забути про занадто солодкі напої та жирну їжу. Діяти також під забороною. Не моріть себе голодом, адже за такої температури у вас більше шансів втратити свідомість. Тож як вберегти себе від палючого сонця? Треба не виходити на вулицю, я знаю, може всі з 11 до 16 години, використовувати головний убор, носити з собою пляшечку води. Для того, щоб організм був не зневоднений, а краще вживати тільки воду. Не солодкі напої, не газовані напої, тільки чисту воду. Тетяна гарно проводить час з дітлахами так, аби кожен з них не отримав теплового удару у таку спеку. Ми беремо воду, так, одягаємо головні убори. Стараємося бути трошки в тіні, а не на сонці, тому що на сонці дуже жарко. Навіть малеча знає, як потрібно захищатися від пекучого сонця. На сонці так, мені спекотно. Ну, без головного убору не можна ходити по сонці, бо ми отримаємо сонячний удар. Деякі кременчужани, аби не отримати сонячного чи теплового удару, прогулюються лише вранці та вже ввечері. Утром гуляємо, вечором гуляємо до 10 до пол 11 з внучком. Да. Днем стараємося не виходити на вулицю. Сидимо во дворі, поливаємо во дворі, шланги у нас є. Сидимо на скамеєчках, днем стараємося не виходити. Прохолодна вода чи не найкращий спосіб охолонути в таку спеку. Тому Тамара зі своїм сином раду проводить час на пляжі. П'ємо воду, от зараз йдемо з пляжа, вже прячемося, тому що жара починається. Ну, а вдома вода і кондиціонер. У бібліотекарів є власний спосіб гарно провести час влітку під час високих температур. Дуже комфортно у нас в бібліотеці, у нас затишно, прохолодно, але ми до своїх читачів виходимо і в парки, і в сквери, тому працюємо в будь-яку погоду, у холод, у спеку, тому ми звичні, тому ми такі подвижні і худенькі. А працівники дитячої бібліотеки, яким довелося спробувати себе у ролі аніматора під палючим сонцем, мають власний рецепт боротьби зі спекою. Дуже жарко, спекотно, але працювати потрібно і допомагає тільки холодний лимонадик, який буде після нашої роботи. Не ходити гуляти в час пік, коли така спека, тобто в обід. Краще, коли жарко, посидіти вдома, в квартирах, а вже погуляти ввечері. Особливо в групі ризику ті, хто має серцево-судинні захворювання, та ті люди, що зловживають алкогольними напоями. Піклуйтеся про себе, випивайте денну норму води та носіть головні убори, аби пекельна спека не завдала вам шкоди. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У середу діти і дорослі мали змогу долучитися до процесу розпису посуду за східними мотивами. Такий цікавий захід провели у читальній залі бібліотеки для дорослих. Більш детально дивіться далі. Ви колись розписували тарілки за східними мотивами у бібліотеці? Таке було можливо зробити лише 23 червня. Протягом 3 днів біля приміщення читальної зали Центральної міської бібліотеки для дорослих відбувалися заходи в рамках днів ісламської культури, організаторами якої стали мусульманська спільнота разом з бібліотекарями читальної зали. На перший день наші дівчата вже представили вуличну виставку головних уборів, а це кримсько-татарські були головні убори, потім казахські, українські, це намітка. Чим саме займалися діти у читальній залі?
Сьогодні діти мали можливість і мають можливість зайти і розмалювати заготовки тарілки акриловими фарбами. Мусульмани відзначають, що це великий і важливий крок для них – знайомство кременчужан з мусульманською культурою. Жителі міста повинні ближче познайомитися з нашою культурою, тому що ми являємося невід'ємною частиною нашого міста, і більшість з учасників нашої мусульманської громади є українцями і, зокрема, кременчужанами. Так, наша громада багатонаціональна, але більшу частину складають саме українці. Варто нагадати, що 2 роки тому у Кременчуці для мусульманської спільноти збудували мечеть, де не тільки проводять богослужіння, а й проводять безліч цікавих заходів. В нашому місті вже понад 2 роки функціонує мечеть на базі Ісламського культурного центру, і ми хочемо, щоб якнайбільше людей дізналися про її існування. Ми запрошуємо всіх бажаючих до нашої мечеті. Найбільше всіх раділи діти, адже їм було цікаво і вони весело провели час. Мені дуже подобався майстер-клас, я пішов прийшла на подобне мероприятие. Мені дуже подобався майстер-клас. Діана Даценко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Астра та Вікторія. Здавалось би, що поєднує ці два слова? Відповідь проста – танці. Адже це назви 2 кременчуцьких танцювальних колективів. Успішні, дивовижні, неповторні. Саме так можна описати виступи танцівників на вчорашньому концерті, який презентували на широкий загал публіки у міському палаці культури. Танцюй, вражай, перемагай. Кредо звітнього концерту, що відбувся 23 червня у міському палаці культури. Спортивно-танцювальний клуб «Вікторія» та танцювально-спортивний центр «Астра» щороку проводили звітні концерти, аби показати роботу за весь рік. Але, на жаль, через карантинні обмеження концерт не відбувся 2 роки поспіль. Сьогодні состоявся отчетний концерт. Первые за 2 года, так как из-за карантина нельзя было проводить никакие мероприятия. И даже месяц назад еще все было под запретом. Только месяц сняли все запреты, и мы решили быстренько, оперативненько, в течение месяца сделать отчетный концерт такого масштаба, как обычно концерты планируют за полгода, год. Но я надеюсь, нам все удалось и все получилось. Чарівні, вражаючі колективні та сольні виступи. Презентували свої роботи діти віком 3 років та дорослі танцівники. Одним із подарунків глядачам став дебют на великій сцені найдоросліших членів колективу. Наконець-то виступила в концерті наша група сеньорів. Бувають дебюти для маленьких діток, бувають дебюти для взрослих, мужчин і жінок, яким 40-50 років. Всі волновали, всі переживали. Молодці, постарали, все зробили замечательно. Вони взагалі вперше бачили сцену, в общем, я за них дуже рада. Довгоочікуваний концерт, кропітка та виснажлива підготовка та неймовірні емоції після виступу. Танцівники щасливі, що нарешті мали змогу показати свої здібності глядачам. Щасливі, що цей достатньо тяжкий сезон, насичений для нас, закінчився. Куча турнірів і непередаваемые эмоции после окончания концерта. Я даже без слов. Наконец-то будет отдых и сможем отдохнуть. Мы ждали этот концерт. Мы ждали этот концерт, потому что мы можем показать то, как мы танцуем, как мы развиваемся. Мы соскучились просто по концерту. Чтобы родители увидели, как мы танцуем. Да. Очень непривычно, очень скучала за этой сценой. Правда, это очень круто. Я очень волновалась перед выходом. Ну, це, звісно, незабуваємо емоції. Глядачі в захваті від побаченого, бо нарешті вони побачили дивовижні хореографічні композиції та відчули неповторні емоції. Мені подобалось, мені дуже впечатлило, що на в цей раз було 2 сольних номери, навіть 3 сольних номера. Подобалось ще виступлення маленьких ребят. Вони такі смішні, видно, як прогресує колектив, їх рівень. Ну, мені в цілому все подобалось. Довгожданий концерт. Правда, скільки 2 роки не було, нічого подобного. Довго готувались, ну, на одному диханні. Бабушки сказали мало. Ще требуємо повтору. Событие, которое ждали 2 года. Просто супер. Сподіваємось, що танцівники і надалі презентуватимуть всім перлини свого таланту та вражатимуть майстерністю своєї роботи. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Під Кременчуком відбулися любительські велоперегони всеукраїнського рівня. Цього разу більше 50 спортсменів з усієї України підкорювали схили Деївської гори. Детальніше розкаже наш Антон Воробйов.
вже не вперше під Кременчуком збираються любителі крос-кантрі. Дана категорія змагань передбачає велоперегони на пересіченні місцевості зі спусками, затяжними підйомами, швидкісними та технічними ділянками. Саме таку трасу на Деївській горі протягом кількох років облаштовували кременчуцькі прихильники велоруху. І тепер тут збираються любителі драйву та екстриму з усієї України. Цієї неділі проходили змагання «Деївські трейли» під символічною назвою «Корона геть». Традиційні велоперегони «Деївські трейли», цього разу вони називаються «Корона геть». Ця назва має кілька сенсів. Ми хочемо прогнати коронавірус. І, знаєш, буває так, що люди одягають корону, ходять в ній, натирають її бархаткою, щоб блищала. Так, як кажу, що корону цю треба десь у тумбочку покласти, і хай вона там лежить. Тож, два сенси. Тут збираються найкрутіші райдери всієї України. Топ-10 України любительського крос-кантрі в нас завжди. А взагалі з 20 міст України в нас зараз є спортсмени. Тобто це дуже крутий івент. Цьогоріч трасу оновили. І для любителів, і для експертів тут є багато нових секцій. Приїхав з сусіднього Світловодська. Знаю, що тут завжди крута організація. Крута траса, траса взагалі мені дуже подобається, вона трохи неформатна, коло трохи більше, ніж зазвичай це роблять, але воно того варте, довгі спуски, довгі підйоми, мені це подобається. Приїхав з Харкова, я тут вже неділю катаюсь, розвлікаюсь. На кожному багато елементів, на якому практично на кожному можна провести там цілий день. Прикатывать разные траектории, разные заходы, разные выходы. Вариативная трасса. Технические элементы, они же дают и эмоции. Так что по эмоциям тут тоже все на высоте. Вылеты, дропы, кочки. Чуть-чуть не вписался, эмоции полные, распирает аж. Короче, впечатление. Кто хочет приехать первый раз, я первый раз приехал. Не пожалейте точно. Я на шоссере катаюсь, но это другое. Приезжайте. Все, следующий велосипед это будет здесь, это 100%. Ну, сложно, понятно, но это другое, это кайф. Приїжджайте, пробуйте. Оксана займається велоспортом 4 роки. Сьогодні дівчина не бере участі у змаганнях, але все одно приїхала відкатати трасу. В дуатлоні коли-то приймала участь у нас в місті. То второе место заняла, а ну, в таких соревнованиях мы сможем каждый год, в принципе, приезжаем просто посмотреть, но пока мест участия не принимали. Трасса мне очень понравилась. Как для меня, наверное, еще пока тяжеловато, я не готова принимать участие в соревнованиях, но, в принципе, приехала, не упала и уже хорошо. Змагання проходили у різноманітних категоріях – зухвалі парубки, пекельні кантріли, вуйки із нержавіючої сталі 40+, та панянки роверові. Різні категорії змагалися на різних траєкторіях. Також відрізнялася і протяжність траси – для любителів 5 кілометрів, для експертів 7 кілометрів. Панянки роверові і любителі, тобто зухвалі парубки, їздять по зеленій траєкторії, вона більш лайтова. А вуйки з нержавіючої сталі 40+, і пекельні кантріли їздять по категорії профіків, вона така матьора-матьора. Для учасників були облаштовані фудкорти, пункти гідрації та місця для відпочинку. Взяти участь у деївських трейлах приїхали більше 50 спортсменів з 20 міст України. А тепер організатори запрошують всіх прихильників крос-кантрі на наступні, ще масштабніші велоперегони, які відбудуться 5 вересня на Деївській горі. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. І про погоду. Завтра, за прогнозами синоптиків, буде спекотно та сонячно. Вночі температура повітря плюс 24, вдень плюс 30, плюс 33 градусів вище нуля. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра о цій же порі на телеканалі «Кременчук».